Значить, сніг та він і зараз йде. Ось так тут. Машини їдуть. Сніг зараз йде. Тут і такі красиві, красиві в снігу. Одна смуга зайнята машинами, тільки по одній можуть їхати. А зараз ще сніг, і ось чекають. Ось так, ну. О! Ось такі затори на Черкаській виходить, тому що зайнята одна смуга. Тут ось.